І до спортивних новин. Дніпровські спортсмени виграли молодіжний чемпіонат України з настільного тенісу. Абсолютним переможцем турніру став 16-річний Микита Завада. На змаганнях у Чернігові він завоював повний комплект медалей різного ґатунку. Дві срібні медалі в одиночній та парній категоріях привіз додому й Олексій Горбаненко. Збірну області на змаганнях представляли 8 спортсменів. Із віртуозами пінг-понгу спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Дніпровські спортсмени Микита Завада та Олексій Горбаненко вже давно на ти з тенісною ракеткою. Щойно вони стали героями молодіжного чемпіонату України з настільного тенісу. На змаганнях у Чернігові дніпряни зустрілися у фіналі одиночного розряду. Тут спортивна фортуна більше посміхнулася 16-річному Микиті, який здолав свого одноклубника із рахунком 4-1 за партіями. Я добре підготувався, дуже добре грав, все класно, і мой товариш вибив самого сильного ігрока, і це мені облегчило путь до перемоги. Ми друг друга дуже добре знаємо, ми ж тренуємося вместе, тому гра вийшла зрелищною. Ну, результат є результат, ми одноклубники. Ми друг друга підтримуємо, навіть коли ми граємо друг проти друга. До золота в одиночці Микита Завада додав і бронзу у змішаному розряді, а разом з Олексієм Горбаненком піднявся на срібну сходинку п'єдесталу в чоловічій парній категорії. Треба дати должне спортсменам. Вони на своєму рівні, те, що могли, вижили до кінця. І коли в фіналі зустрілися два спортсмени з нашого клубу і представляють нашу область на чемпіонаті України, то це здорово. Спортсмени щодня годинами відточують свою майстерність, подачі і прийоми, підкрутки й удари. Тенісисти розповідають, у кожного з них свій стиль і свої козирі. Якщо можна заметити, то Нікіта – це більше такий м'яч, який тримається на столі, більш захисний, полузахисний такий стиль. Да? Він атакує і не може підіграти. А я іменно граю мощним ударом, і у мене він завершаючий удар дуже добре поставлений. У Нікіти Завади унікальне чувство м'яча. Потрясающее. А Леха – игрок силового плана. Он может так ударить мяч, что соперник способен среагировать. У каждого свои козыри. Наразі Микита Завада і Олексій Горбаненко – кандидати до національної збірної. Квиток до головної команди вони можуть отримати на чемпіонаті України. Він у лютому наступного року. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».